На перший погляд, це звичайні листівки із зображенням старовинних будівель міста. Та коли за допомогою спеціального додатку на фотокартку навести телефон, вона оживає. Це костел Святого Станіслава, головний храм Домініканського ордену у Чорткові. Тут похований Станіслав Гольський, найвідоміший власник Чорткова. Кишенькове місто Чортків у 3D-форматі. Саме таку назву має проєкт, який реалізували у Чорткові на Тернопільщині. І справді, за допомогою комплекту листівок можна здійснити подорож віртуальним містом, яке поміщається у кишені куртки чи рюкзака. У нас виникла така ідея спільно з міською радою реалізувати проект «Кишенькове місто Чортків у 3D-форматі». Грант був отриманий з коштів європейських партнерів. Організатори кажуть, створення листівок із доповненою реальністю – досить копітка праця. Спершу будівлю з усіх боків відснімають на відео та фотографують. Щоб вийшла одна 3D-копія пам'ятки, потрібно понад 2000 знімків. Чортків, до речі, друге місто в Україні після Львова, яке реалізувало такий проєкт. Це є перше. Можливість зберегти наші культурні пам'ятки, реалізувати якісь архітектурні проекти щодо їх збереження і реставрації. Також це є популяризація міста, мати біля себе таку частинку свого міста. У 3D-комплект кишенькового міста увійшло 8 пам'яток архітектури. Це є годинкова вежа в центрі міста, Чортківський замок, церква Вознесіння Господнього, це церква Успіння Пресвятої Богородиці, костел, на фоні якого я стою, нова синагога, Чортківська ратуша, де зараз міська рада, і монастир сестер Ордену Милосердя. Для початку створили 600 таких комплектів для туристів, які приїдуть у Чортків. У планах, розповідають автори ідеї, 3D-копії інтер'єру пам'ятних будівель Чорткова.